Мама Андрія Дрьоміна Ярослава розповіла, як її син повідомив родині про рішення відправитись в зону проведення бойових дій на сході України. Перед тим, як піти, він мені довго думав, як сказати. І потім один раз він мені каже: «Мамо, я вже через 2 дні їду на фронт». І я в першу хвилину, я взагалі не могла собі дозволити сказати: «Ні, не їдь». Тому що насправді я не уявляла сказати: «Ти не їдь, хай поїде хтось інший». Якщо ми його виховали таким, я не могла в один момент перекреслити все моє виховання, моєї сім'ї. І я тільки сказала одну річ: «Андрій, ти знаєш, ти їдеш туди, де люди трішки інші». Я не знала, як сказати. Кажу: «Люди трішки інші». А він мені каже: «Мамо, це все моя Україна. Ми не можемо всі втікати за кордон, відхилятися від служби». 5 років пройшли, і насправді 5 років для мене час зупинився. Насправді зупинився. Я зрозуміла, що таке зупинився час. Це коли вже нічого не чекаєш. Побратим Андрія Дрьоміна Олег Собченко разом із Світляком воювали в одному підрозділі. Справді мав дуже складну всередині мотивацію бути на війні і міг говорити просто про складні речі, розказувати про те, як він жив своє життя. Власне, він пройшов певний шлях як націоналіст, і його місце, коли він казав: «Україна понад усе», вона дійсно була в той час саме в тому місці, на війні, в найтяжчих обставинах. Офіцер запасу Юрій Семчишин спілкувався з Андрієм Дрьоміним перед боєм, в якому загинув Світляк. Він коли сказав мені, що він їде, бо він пообіцяв комусь, ну для мене пообіцяти комусь це таке, він пообіцяв Миколі, який разом з ним тоді вже його витягав і загинув. І він мені сказав перед відправкою одну річ, що я йду, але я, може, і не повернусь. Тобто він фактично знав, відчував, що він поїде і не вернеться. І сказав, що, можливо, моя смерть поміняє щось у вашому житті. Воно б поміняло. Тому що я і мої хлопці через деякий час всі пішли далі служити. Кожний там по роду військ, по-своєму, як і цей. Сказати, що він був підлою людиною, не можу, тому що все, що він робив все від щирого серця. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.